Ви дивитесь «Ранок вдома», і наш етер продовжує сюжет про майстриню з Кривого Рогу, яка створює просто надзвичайні речі. Її одяг – це не просто одяг, це не просто стильно і красиво. Це одяг, в якому зашифровані символи щастя і добробуту. Якщо чесно, я чула тільки про прикраси оберегів. Знаєш, там браслети якісь, сережки, ще щось. Або ляльки-мотанки. А от про одяг – оберіг. Я нічого такого не чула. Взагалі, традиційна вишиванка – це ж є, насправді, оберіг. І кожен там вишитий символ покликаний захищати людину від небезпеки, від злого ока. Існували навіть спеціальні дні для вишивання. І, до речі, найкращим вважався четвер. Тож, можна собі запланувати. До речі, я ще згадала, що процес вишивання традиційно супроводжувався співанками та ритуалами. Цікаво. Як і в які дні працює героїня нашого сюжету? Давайте подивимося. Криворіжанка Тетяна Кашина – дизайнерка одягу, але не звичайного, а оберегового. Тобто зашифровує у ньому символи щастя, добробуту та благополуччя. Захотілося заглибитися у сутність, що стоїть за цим одягом, цим малюнком, цією формою. Крім краси зовнішньої, є ще внутрішня глибина. І на цьому базується вся моя творчість. Тетяна здобула фах дизайнера одягу у Криворізькому університеті. Згодом захопилася традиційними українськими орнаментами. Закінчила курси і почала працювати з майстернею оберегового одягу. Створювала сучасні речі з давніми мотивами. У мене був такий поклик внутрішній – адаптувати ось цю глибину, принести в нашу сучасність. Тому що обереговий одяг не кожен може зараз одягнути, не кожному він відгукнеться. Але взяти цю серцевину і принести в сучасний одяг. Пізніше Тетяна наважилася відкрити власну справу, почала сама брати замовлення. Водночас проводила майстер-класи з оздоблення одягу. Один з них був запланований саме на 24 лютого 2022 року. У мене етер о 9 ранку. Я розумію, що таке становище навколо, але я провела цей етер і тоді відчула. Чим більше йде ось цей момент руйнування, тим сильніше активується світло. З обереговим одягом потрібно працювати з чистою душею та серцем. Тому перед кожним новим виробом Тетяна налаштовується на позитивні емоції і лише після цього сідає за швейну машинку. До того ж, обереговий одяг має свої особливості. Мінімум швів, бо згідно з віруваннями, шов – це втрата енергії. І тому їх певним чином закривають, мінімізують, щоб енергетична структура людини була цілісною. Кожне замовлення для Тетяни особливе, адже з ним вона ніби проживає ціле життя. Потрібно зняти мірки, обговорити деталі. На створення виробу йде досить багато часу. Плюс-мінус 5 тижнів 6. Може, трохи швидше. По-різному буває. Але це не означає, що створюю тільки його весь цей час. Але і тільки його я не могла б створювати. Тому що від цього потрібно отримувати насолоду, радість. На даний час в асортименті Тетяни є одяг не лише для дорослих, а й дітей. А нещодавно вона разом з акушерами розробила серію оберегових сорочок для пологів. На цьому Тетяна не збирається зупинятись, адже вірить, її вироби, як ніколи, потрібні українцям у ці нелегкі часи, що випали на долю країни.